Іван, ну безумовно, від сьогоднішньої гри напряму залежала фактично доля першого місця з урахуванням того, що ваша поразка перекреслювала ці шанси, бо зводила їх, ну, практично до якогось мінімуму. Важлива гра, перемога. За рахунок чого? Тому що під час гри очевидно було, що були певні моменти, коли вас не вистачало, і, як то кажуть, ноги явно були більш тяжкими. Проте зуміли нав'язати, мабуть, супернику гру, забили і хороші голи на контратаках. Очевидно, не мені треба говорити, а вам. Ну, я думаю, що трошки ми сьогодні так були в обмеженому складі, плюс вечірня гра в суботу, хлопці вже багато всіх було по одній, там, в більшості по дві гри вже до цієї, тому фізично було важко, але, ну, це був, напевно, наш єдиний шанс в цій грі, так, зацепитися за результат. Просив хлопців, дякую, що почули мене, виконали. І, ну, тільки за рахунок, напевно, самовіддачі якоїсь шаленої, зусиль своїх, за що я дуже дякую хлопцям. Ну, це ФК Легія, якби тут ця команда завжди так грала, якби не Івана, на своїх, ну скільки, по-перше, теж ми не знаємо, грала не першу гру сьогодні, тому давайте на це не зважати. От відсутність тренера допомогла вам, мається на увазі, у складі суперника? Я не знаю, не мені за це, якби я їхню гру оцінювати не хочу, це не моє діло. Це діло їхнього тренера, а, ну, я можу тільки говорити про нашу гру. Ми зіграли на максимумі, забили хороші голи, я вважаю, тому цілком заслужено. І дуже велике дякую нашому голкіперу. Кучу сейвів зробив, дуже гарно відстояв, тому завдяки ньому, мабуть, 50% цієї перемоги. Ну, десь під кінець першого тайму і перші хвилини другого, очевидно, надто сильно просіли ваші партнери. Третій гол в контратаці, на ваш погляд, був переламним? Так, ну, він не то, що переламний, але дуже важливий, дуже потрібен. Ігор Киян там зробив майже всю справу, молодець, десь на морально-вольових обіграв гравця, віддав передачу, тому молодці хлопці. Перемога, дякую.